Ось, друзі, вирвався сьогодні на коп. Сьогодні погана погода. Дождлива. Все мокре. Упакував прибор. І от з такої ямки вискочила така от монетка. Не фокусує. Є там рік 1581 або що. Навіть не видно, видно, що це щось одиничка якась. І герб. Почистимо до. Дивимося, йдемо далі. Зі такої ямочки випав сигнальчик. Це. Мені так здається, один крицарик. Ну, що ж це фокус не було? От така монетка. Схоже, мідь. Пов'єдь на дзвінку. Тут не дуже видно аж так. Ну, вдома почищу, покажу. Йду далі, а то дощ продовжується. Все мокре. Ось, друзі, ось там такої ямки вискочила монетка. Ось така. Хороший стан, зразу видно. Блін, фокус. О, 1912 року, скоріш за все, якийсь царізм. Не знаю, ще поки в чеських монетах не орієнтуюсь, але вже подивлюся по каталогу. Супер монетка, супер сигнал. Ідемо далі. Ось, друзі, випав сигнальчик. Такий от жетон. Не знаю, чи це собачий, чи це від чогось було, від якогось портфелю, або невідомо. Допе або лопе, ропе. Якась така назва. Добре, йдемо далі. Ось, друзі, знову сигналчик. Монетка. Оказалося, це 20 гелерів. Але не скажу точно, якого то року. Не видно. Ну вже цікава находка, монета як-не-як. Пройдуся по дорозі, подивлюся ще, що може щось тут і є. Їду далі. До зустрічі. Знову, друзі, сигнальчик. От. Чистий монетний. Маленька така монетка випала. Копійчуня. Ти що ж це мам з камерою винен? Не фокусується мені, га? Ну, як бачите, майже нічого не видно. Видно, що це якась десятка. Знизу пише рік. А більш ідентифікувати не вдається. Оце труп. На жаль. Ну, якийсь 918-й, може. Бачу, 9. Ну, добре. Може відчиститься, буде видно. А ні, то ні. То ж буде шайба. Їдемо далі. Великий ліс. Все навколо хатів. Старі дороги ведуть, все заросше. Ну, подивимось. До зустрічі. Випав сигнальчик. Монетка. Монетка жовта. Я вже втішився, думаю, може чогось цінного. А випало це німецький
Вейсбернінг. Десятка. 1938 року. В дуже хорошому стані. Так блищать, наче це золото. Може позолота. Видно такі шари. Трохи. В общем, вже цікава монетка. Варто продовжувати пошуки в цьому місті. Не глибоко. Зовсім. Такий от сигнальчик. На тюрочці. Б'є 28, друзі, не знаю, що це. Але явно щось дуже цікаве. Їдемо далі. Випав такий сигнальчик. Дуже цікава річ. Не зрозуміло, що це. Це не монета, якийсь, чи то значок. Щось стареньке. Копаю на краю старого поселення. Ну, як на краю нового поселення, як села. А тут, видать, було старе. Або вела якась дорога, скоріш за все. Не зрозумію, що це воно таке, але якийсь та як... якоби значок. Цікава находочка. Йдемо далі. Друзі, знову сигнальчик. І випав німецький патрон. Цілий. Нестріляний. От такий от сигнал. Але нас таке не цікавить. Як зазвичай робимо так. І йдемо далі. За находками, за монетами. О, друзі, сигнальчик випав. І повка. Такий гудзик. Він вже попадав. Але в ліпшому стані. Ну таке, находка. Випав сигнальчик, било 44. Схоже, це монета, а можливо якась і медаль. Хоча вушка не бачу, можливо відломане. Блін, фокус не бере. Наче там є якась голова. Тут мало видно, але щось там пише. Комарі заїдають. Ну, дома від чищу покажу. Їду далі. Може тут в регіоні ще десь щось є. Хороший сигнальчик. Друзі, отут була ямка, а тут сигнал. 46. Копаємо в онлайн режимі. І ще одна. І це знову така сама. Що це, я не знаю. Але дуже важка і товста монета. Весь в азарті, біжу далі, бо скоро вечір. Треба якнайбільше, тут хороше місце. Ось, друзі, знову сигнальчик. Недалеко, все рядом. Тут одна, друга. Тут третя. Знову б'є 46-44. Сигнал той самий. Схоже на це, це був або чийсь кошельок, або якась розсипуха, або це то, що ми всі думаємо. Зацікавить.
такого. І момент істини. Да, це воно. Це воно. Щось воно, що непонятно. Якась імперія. Бачу, що це якась імперія, але невідомо, чи я впевнений в цьому. Тисячу, бачу якийсь рік. 1900, ні, не 900, може 900. Ех. 913 або я помиляюсь. Ну, друзі, пробіжуся до тут навколо. Дома почищу, покажу, іду далі. Ось, друзі, знову сигнал поряд, знову яма тут. Сигнал є дуже чітко. 46. Це вже третя онлайн. Біля траси. Є. Це воно, знову воно, щось незрозуміле, грубе і тяжке, ну і явно старе. О, тут явно чітко видно голову, тут щось пише з іншої сторони, не... але ідентифікувати не вдається, не видно, що це. Монета, як видно, дуже товста. І ось тут поряд. Десь має бути ще один сигнал. О, 44, рівно. Є. Кошельок або кладуха. Я би був радий більше кладуху, але ну, кошелька. Скільки їх є? Так. Десь тут. Не бачу. Я не можу піймати. Є. Є. Є, це знову та сама монета. Та сама. Шикарно, просто шикарно. Це вже п'ята на сьогодні. На цьому місці. Йдемо далі за сигналами. Привіт, друзі, знову знаходочка, така сама монеточка.
Вже походив навколо, все обходив, якось шмурдяк різний б'є залізо. А отут, біля великого дерева, де навколо ми знайшли всі ці монети, 5 штук, оце шоста, от в такій от глибокій ямці, сантиметрів 40. Била дуже-дуже слабо, кидала в чорний, але я її вицепив. Не знаю, чи це клад, чи це закладуха або кошельок, але я би тут пошурфував. Їдемо далі. Друзі, прийшов на таке місце трохи далі від дороги, але під другою стороною. І бачу ямка копана, хтось копав. Думаю, перевірити сигнал. Є! Збоку просто тупо лежить. Одна коруна чеська 1970 року. Це капець, це ж яким треба бути ідіотом, щоб лишити монету. Знахідка, друзі. Чужа. Але тепер моя. І, друзі, камради, хто підписаний на канал, і хто не підписаний, хто просто дивиться мене. От, зазнявся по результату, що накопав в неділю. Часу багато не було, вискакував два рази, помішав сильний ливень, був дощ у нас, так мусив перечекати, але за результатом задоволений. З самого початку попала двушечка, крицарики маленькі, вбиті повністю, ось як бачите, зруйновані часом. Таких 5 монеток, нічого взагалі, шайба, значок, ну як значок, бляшка з написом Поппі, навірно собаки, загубили або поховали долашного. Як виявилось, там була якась стара дорога, якої зараз немає. Але раніше була. От, потім в мене випав 10 рейхфілінгів 1938 року, в дуже хорошому стані. Вони будуть коштувати, так дивився в каталогу, гривень 100, можливо. Одна коруна, це випало в кінці самому. З тої ямки, що хтось її не забрав, до речі. Хто не забирає монети, які викапує, не знаю, хто такий розумний, але... На жаль, спасибі йому за таку корунку до колекції. А, і випав отакий значок знаку зодіаку, близнюки. Ну, старенький, не знаю, може від чогось був, може так носили, випало. Таке. Саме в основному результаті мого пошуку виявилось 6 таких крейцарів. Один крейцар. Все одинички. Року вони 1762, перший, 60-й. Сохран такий. Ну, це одна монета так збереглася, що дуже добре видно. 62-й рік. Він крейцар, Марія Тереза, не знаю, була розсипуха чи кладік, хто що може підсказати, чи варто там шурфанути, чи ні, хай напише в коментарях. Ну, в такому стані по ціні я не знаю, може цей, що ліпше зберігся, за якихось 80 гривень може би продав, а то і ні, а ті може по 50, і то можливо. Під питання. В общем, хто що знає, хто що порадить, чи то розсипуха, чи хто загубив, який сируна або що, не знаю, але маю підозри на якийсь клад. До зустрічі, друзі, до наступного копу.